На травневі світа існує реальна загроза жорсткого сепаратизму для 8 областей України. Про це заявляють експерти. І причина не лише у саботажі силовиків. Влада не має політичної волі розпочати повноцінну антитерористичну операцію. Вже найближчими днями те, що сьогодні у Луганську та Донецьку, очікується також у Харкові та Одесі. Про це далі у сюжеті. Антитерористична операція триває рівно 2 тижні. Наразі її результати майже нульові, переконаний військовий експерт Дмитро Тимчук. За його словами, для успішного результату із самого початку силовики повинні були зробити одну єдину річ – заблокувати захоплені міста і приміщення, щоб перекрити сепаратистам постачання зброї та грошей. Але цього не зробили. Главная проблема – это отсутствие политической воли на проведение такой операции. То есть мы видим, что власть несколько раз ставила ультиматумы, потом заявила про проведение АТО, а по факту сепаратисты в ответ выдвинули один ультиматум, и они сделали то, что обещали. То есть сразу со стороны мы видим эффективность противодействующих сторон. До основних проблем також можна додати відвертий саботаж силовиків на сході України та відсутність досвіду боротьби із терористами у масштабах цілих регіонів. В результаті бездіяльності або неправильних дій правоохоронців вчора хвиля сепаратизму знову накрила Донбас. За прогнозами, наступними будуть Харків та Бердянськ, а на травневі свята слід очікувати серйозних заворушень. Как раз 9 мая идеальный вариант в том плане, что люди, которые пророссийски настроены, но на сегодня не являются там членами сепаратистских каких-то организаций, каких-то террористических групп, они способны выйти на улицы и, в общем-то, как раз под лозунгами 9 мая защитим страну от фашизма и так далее. Для них главное вывести на улицы чем больше народу и спровоцировать столкновения. За прогнозами експертів, після травневих свят Україна може отримати відразу 8 проблемних областей. Карта сепаратизму може виглядати наступним чином. Слідом за Луганською та Донецькою областями, де вже захоплені адмінбудівлі та міліцейські відділки, сепаратисти з'являться на Харківщині та Дніпропетровщині. Наступними можуть стати Запорізька, Херсонська та Миколаївська області, а також Одещина. Сумську, Полтавську та Кіровоградську області фахівці називають буферною зоною. Там прояви сепаратизму під питанням, скоріш за все, підтримки вони не знайдуть.